У селі Кам'янське Васильівського району залишається 260 людей – пенсіонери, інваліди та кілька родин із дітьми-підлітками. П'ятий місяць без елементарних умов. У селі пошкоджено та зруйновано 80% будинків, розбиті комунальні заклади. Продукти і ліки сюди доправляють волонтери та гуманітарні організації. 13 липня привезли хліб від запорізьких підприємців. Аби не наражати людей на небезпеку, продукти розвозять по домівках. До пенсіонерки Лідії Іванівни привезли 28 буханців. Вона рознесе їх по 17 подвір'ях провулку, де залишаються люди. Ось сюди на скам'ячку ставте, будь ласка. Жінка каже, обстріли цілодобові, але у підвал не спускається, не може через стан здоров'я. У мене алергія, я задихаюся в підвалі. Я колись дуже стріляла, час посиділа, а потім 3 дні сиділа на лікарстві. Як кажуть, уб'є, ось вони спасителі. Гуманітарки вистачає, але вкрай необхідні резервуари з технічною водою. Нічим гасити вогонь, коли горять будинки після обстрілів, розповідає пенсіонерка. Тушимо, як каже, своїми силами. Поки пожарка приїде, а ми вже згоріли. А пожежні звідки їдуть? Степногірська. Степногірська, от рядом тут 8 кілометрів, якщо навпроти, та й по трасі, мабуть. А вода тут у колодязі? Немає. Нам воду треба зараз завозити. У кого є колодязь, її ще не достанеш вручну. З подвір'я Світлани волонтери забрали пакунки з привезеною раніше представниками єврейської громади гуманітарною допомогою, аби розвести селом. Перша бригада, третя бригада. Ну що, людей треба ж підтримувати. Сьогодні вранці знову був самоліт. Вчора з дронів, ну, безпілотники літали, скидували гранати по Семеренка. Не виїздять із села пенсіонер Володимир із дружиною. Кажуть, звикли жити на передовій. Тут я поїду зараз, да? Ви мені предоставите жилье якесь? Яке? Не хороме, просте жилье. Ви мені предоставите? Ні. І ніхто мені, ні государство не предоставить, ніхто. Куди мені їхати, скажіть, пожалуйста? На голову дітям сісти? Можна, звісно, варіант є такий. А от по существу, у сусіда ось жінка паралізована, куди йому їхати? У нього нема родичів у Запоріжжі. У нас зараз 3 точки по Кам'янському. На 2 ми тільки що розвезли, по 30 буханок хліба, по 40. І зараз сюди около 70 буханок хліба буде вигружено і доповнюють ще гуманітарка. Володимир нагадує старості, який приїхав із Запоріжжя разом із волонтером, про вогнегасник. Це вже остання точка на сьогодні. У цьому кварталі 26 жителів. Зараз сумку і буду людям розвозити. На чому? Велосипедом. Куди їхати? До кого? Везде стріляють. Місцева влада намагається вивезти людей із села. Після посилення обстрілів минулого тижня звідси евакуювалися 80 жителів. А мародерство бояться люди, що якщо наші війська відійдуть, то все ворожі війська повністю, як в інших населених пунктах, у селі Лугове, селі П'ятихатки, селі Верхня Криниця, вони повністю виносять все з дому. Повертаючись до Запоріжжя, волонтер і староста завантажили до машини 10 шкільних комп'ютерів. Їх у себе вдома зберігав місцевий житель після того, як снаряд влучив у сільську школу. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.